включені, але разом з тим ми в штатному режимі здійснюємо свою діяльність відносно придбання освіти. Ви чув і знаю, що буде ознайомлені з роботою деяких навчальних закладів. Скажу відверто, ми працюємо над тим, щоб все було краще. Ви абсолютно з вами погоджуєтеся відносно дефіциту коштів, буквально щойно там 10 хвилин тому назад там ще документи, які направлені на укріплення освітньої сфери, зокрема щодо ініціативи першої леді щодо здорового харчування. Відпрацьовуємо там програми, як ми в області спільно ми з обласною радою, з Люб'янським разом в синергії працюємо. І наскільки це можливо, і гроші виділяються не обмеженій кількості, а лише в межах бюджетних асигнувань. Тобто все у нас в цьому плані налагоджено на цю секунду. Але постійно ці зміни відносно того, що відбувається в державі, вони нас безпосередньо стосуються, тому що у нас є велика кількість ВПО, є у нас ці відомості, вони розміщуються також в закладах освіти. Є ті заклади освіти, які, наприклад, на сьогодні можуть не мати там відповідних укриттів, ми теж над цим працюємо. Тобто все зміщується. Нещодавно був ваш колега Загородній, Дмитро, дуже плідно працювали. У нас тиждень модуль тут такий відбувається також.